Контролери Хмельницького електротрансу Ганна та Леся працюють сьогодні з 6 ранку і кажуть, жодного зайця не оштрафували. Ми нікого не штрафуємо, пояснюємо, підходимо до людей толерантно. 15 липня весь електротранспорт Хмельницького переходить на повний безготівковий розрахунок. Тому цього дня пасажирів не штрафують, розповідає заступниця директора з виробництва комунального підприємства «Електротранс» Наталія Свистун. Сьогодні у нас день позитиву і роз'яснень, тому жодних штрафів упродовж сьогоднішнього дня немає. Пасажир Володимир розповідає, обрав для себе оплату за проїзд банківською карткою. Безготівковий рахунок набагато краще. Мені подобається. Контролер Ганна каже, в пасажирів і сьогодні, і раніше виникали питання в зв'язку з відмовою від готівки при оплаті за проїзд. Дуже часто питаються, чи є пасажири, які підходять до водія сплачувати за проїзд, але ми об'ясняємо, що вже готівка не ходить. Водій тролейбуса Сергій каже, продавати талони і шукати решту за кермом йому незручно. Безготівкова оплата звільнить водіїв від цієї функції, і місцеві про відмову від готівки знають. Від 5 ранку кручуся, може чоловік 5 всього лише. Ну, я їм пояснив, що можна заплатити банківською картою, і вони були здивовані, вони не знали. В основному іногородні, наші знають. Контролерка Леся розповідає, які питання ставлять пасажири. Де купити квиток, транспортну карточку, пояснюємо, на Соборну 71, там кол-центр. Побільшало електронних квитків і дуже багато людей, які користуються банківською карткою. У кол-центрі «Сіті-карт» менеджер Каліна каже, 15 липня відвідувачі приходять від самого ранку. З сьогоднішнього дня люди активно купують наші картки «Сіті-карт». В кого є старі картки, ними можна користуватись, просто поповнювати в наших терміналах. То приходять їх, поповнюють і купують наші картки. За її словами, проїзд в тролейбусі електронним квитком коштує 6 гривень, на гривню дешевше, ніж банківською карткою. Хмельничанка Ірина каже, почала користуватися електронним квитком, як тільки це стало можливо. Нам зручніше, таке погано, що на районі Раково в нас немає поповнити. Ну, ми їздимо постійно, туди і назад. Вже Наталія Свистун. Також 6 гривень згенерований із додатку «Сіті-карт» одноразовий QR-код, тобто одноразовий квиточок. У кожному тролейбусі висять оголошення про можливості оплати. За допомогою безготівки радимо звернути увагу на QR-код, який у правому нижньому кутку. Якщо навести на нього камеру телефона, то ви побачите там усі пункти продажу електронних квитків. За її словами, безготівковий розрахунок в Хмельницькому почали запроваджувати 1 липня 2021 року, та повну відмову від готівки мусили відтермінувати через повномасштабне вторгнення Росії. У зв'язку із великою плинністю вимушених переселенців у наше місто було прийнято рішення часткового відновлення оплати готівкою. Сьогодні, відповідно до рішення виконавчого комітету Хмельницької міської ради, ми повністю повернулися до безготівкової оплати проїзду та перевезення багажу в електротранспорті. За її словами, із 1 вересня всі автобуси і маршрутки Хмельницького мають обладнати валідаторами для безготівкової оплати за проїзд. А штраф за проїзд зайцем – 280 гривень – надалі відновлюється. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.